Привіт, друзі! Давно не робив ніяких оглядів, не було що оглядати. Нарешті мені приїхали мої нові Long Peak 6. Це від фірми Altra. І хотів розповісти пару своїх вражень після пробіжки в них. І розказати, скажімо так, їхні плюси, які я знайшов на даний момент. Ну, перш за все, виробник заявлює 256 чи 258 грам ваги у розмірі 9. Трошки вони, мабуть, прикрашають, тому що пара важить 291 грам в розмірі 9. Але, в принципі, це також дуже гарна вага для трейлового кросівка з досить агресивним протектором, досить гарна підошва, гарний малюнок, мені подобається. Найбільший плюс, який я зауважив для себе, і це буде, мабуть, корисно для людей, які мають широку стопу, в пальцях місця дуже багато. Тобто на широку стопу це просто чудова модель, класна вага. Цікавий матеріал, така сіточка, дуже подібна чомусь мені на дотик візуально, як папір. Подивимося, наскільки довго вони витримають. Я в них пробіг в суботу довго, 30 кілометрів. Було твердий ґрунт, вони тримали пречудово. Єдиний в мене мінус був, от у мене не дуже широка стопа, коли я біг десь там на спусках, я відчував, як в мене загинається трохи носок. Але от хто має широку стопу, буде класно. Гарна, класна шнурівка, гарно шнурується, не травить, не проскальзує. Додаткова петелька, можна більш чітко підібрати шнурування в підйомі. Нульовий дроп в даній моделі чудово підійде для бігунів з нейтральною пронацією. Цікава конструкція тут на п'ятці. Ну, якось щось сказати по відчуттям не зміг, не відчув її різницю. В суботу було досить твердо і вони гарно амортизують, я вам скажу, досить гарна амортизація при нульовому дропі. І візуально не є така велика підошва, як, наприклад, у Хоки, у Dynafit Ultra 100. Ну, дуже задоволений, дуже цікаво, як витримає їхній верх і наскільки має ресурс, має їхня підошва. Бо чув, якби оці от речі відриваються і стається така халапа. Подивимося, скільки вони протримуються. От такий от невеличкий огляд.